Станом на 1 травня кількість кримінальних правопорушень у Рівному, скоєних раніше судимими особами, зросла з 113 до 166 випадків, розповідають міліціонери. Додають, кількість злочинців в обласному центрі особливо не змінилась, а от злочинів вони тепер скоюють більше. Одна особа скоїла декілька злочинів, коли вже зловили, і тоді сумують. Особи ті самі, рівень по особам не збільшився, а по фактично скоєним злочинам. Є такі моменти недопрацювання, коли не можемо довести самій особі про те, що вона скоїла той чи інший злочин. Момент. Але за певний період здобуваємо достатньо доказів, щоб це підтвердити і людину відповідно покарати або направити матеріали кримінального порушення до суду. На фоні інших міст України Рівне не таке вже й кримінальне, констатують правоохоронці. Якщо на фоні Західної України, якщо навіть по області загалом, наша область зайняла п'яте місце по Україні. Тому самі... По Україні. Це дуже хорошому. Це не те, що дуже хорошо, це абсолютно нормальний стан. Навіть краще, ніж був до цього року, до цього періоду часу. І коли ми мали 13-11 місця. Перелічили й найбільш кримінальні райони. Знаєте, на перший раз це північний район, однозначно. Частина Боярки, мається на увазі та частина, яка за зупинкою по вулиці Поповича, де железнодорожна лікарня, і в сторону ближче туди до Степана Бандери, ну до гідропарку. Так. Є такі моменти. Натомість очільник Рівного Володимир Хомко запропонував збільшити патрулювання у проблемних районах. Міська влада каже, готова в цьому посприяти, допомогти з матеріально-технічним забезпеченням. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.